вечора. Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василев. Зі мною в студії політичні експерти Олексій Толкачов. Вітаю вас. Добрий вечір. Та Андрій Вігірінський. Вітаю вас. Доброго вечора. І в цій годині поговоримо про таке. Президент підписав закон про скорочення кількості суддів удвічі. Дубневич подав апеляцію на рішення суду про заставу у 100 мільйонів гривень. Фракція «Опозиційна платформа за життя» вимагає зняти Яременка з посади голови комітету з питань зовнішньої політики. Президент підписав закон, який передбачає скорочення кількості суддів Верховного суду у 2 рази. Про це свідчать дані на сторінці законопроекту номер 10-08 на сайті парламенту. Хоча раніше міжнародні експерти від Євросоюзу, Канади та США розкритикували цей документ та закликали Верховну Раду поки не ухвалювати його. Також голова Верховного суду Валентина Данішевська говорила про переважність суддів і перевантаження суддів і неприпустимість скорочення їх числа. Але всі ці застереження парламент відкинув. Тепер за новим законом із 200 суддів має залишитися лише сотня. Пане Андрію, як ви вважаєте, це правильне рішення? Але ж ми реально розуміємо, що реформа судова, так звана Порошенка, вона перевантажила суди, і там деякі суди повинні цілодобово працювати років, мабуть, 10-20, щоб якось розглянути усі справи. Ну, дивіться, давайте виходити з того, для чого взагалі у нас проводяться судові реформи. Ну, без занурення в деталі. Да? Це для того, щоб громадянин більш спрощено мав можливість доступу до правосуддя для захисту своїх прав. Ну, логічно, да? Будь-яка реформа, вона так чи інакше для тих клієнтів, а в даному конкретному випадку для громадян, які мають можливість захистити свої права уже в кінцевій інстанції в судові. Станом, я можу помилятися десь в деталях, але тим не менше, десь у щонайменше 150 тисяч проваджень знаходиться на розгляді сьогоднішнього складу Верховного суду України. Да? 150 на кількість суддів – 200. Значить, на кількість суддів 100 їх менше не стане, а вони лише будуть накопичуватись, виходячи з того, що поки буде сформований суд, громадяни так чи інакше не припинять звертатись до суду, адже кількість цих проваджень збільшиться. Чи зможе і в який срок розглянути 100 суддів? Питання, які стосуються щонайменше, ну, з кожної сторони щонайменше по одному громадянину, десь плюс-мінус 300 тисяч громадян. Ну, напевно, це не оперативне судочинство, напевно, це не зовсім те, чого, власне кажучи, хотіли б бачити громадяни. Далі. Судова реформа – це лише її частина. Інша частина стосується місцевих судів, які міністр юстиції теж озвучував наміри, яким чином переглянути, але теж, тим не менше, він не знає, де знайти 2000 суддів для того, щоб наповнити місцеві суди, які на сьогодні відчувають кадровий голод. І тут ми приходимо з вами до того, що, напевно, скорочення кількості суддів в судовій системі – це не зовсім те, що потрібно на сьогодні судовій системі. Навіть без огляду на Венеційську комісію, засудження... Мене теж здивували таке рішення. Да, засудження... Ось. Далі виникає у нас з вами логічне питання. Можливо, зміниться підхід до роботи Верховного суду. Тобто, ну, не всі справи, не всі категорії справ, які зараз потрапляють туди, зможуть потрапляти в подальшому. Тобто, ну, допустимо, буде встановлений фільтр. Якісь не більш резонансні, чи ті, які стосуються якихось конкретних відносин, чи ті, де суди, допустимо, не використовують практику і роз'яснення Верховного суду. Якісь особливі кейси, да, ті, які потребують дійсно тлумачення, дійсно, скажімо так, більш розширеного підходу. Поки що цей особливий критерій, який би був закріплений в процесуальних кодексах, нас не встановлений. А отже, тоді це половинчаста реформа. Половинчаста, яка стосується зміни наповнення Верховного суду, тобто з тих 200 обраних, найкращих, які пройшли через процедуру заслуховувань, звітів, тестувань, перевірки на доброчесність і так далі, повинні відібрати кращих 100. Тобто з кращих ще кращих. А як буде з іншим? Але ви не бачите цьому корупційну складову, коли цих 100 суддів просто ставлять перед вибором, що потрібно з кимось домовитися за якусь певну суму, і тоді вони зможуть працювати далі. А 100, які не заплатили, вони не продовжать працювати далі. Ну, я в законі такої корупційної складової прописано. Але ж ми розуміємо, що в законі це не пропишуть, але це реально якось випливає з цього рішення. Ні, насправді це не вбачається з змін, які прийняті, які набрали чинність. Те, що ми це можемо припускати,
чи те, що громадськість може собі це припускати, що умовно тим сотні, яка захоче залишитись, доведеться шукати шляхи комунікації і присягати на лояльність тим, від кого залежатиме рішення, це питання припущень. Але на рівні законодавства питання винагороди, так чи інакше, воно ніколи в житті не може бути закріплено. Ну, те, що люди, які займуть посади в вже відреформованому Верховному суді, будуть проходити через чергове сито перевірок, це факт. Яким чином закінчаться ці перевірки, це інша історія, хто впливатиме на кінцевий результат цих перевірок. Це от якраз не стільки корупційна складова, скільки можливість відсіяти людей, скажімо так, менш лояльних до, я би не хотів використовувати поняття влади, до тих людей, які відповідають за формування судової гілки влади. Да? Тому що так чи інакше, ну, некоректно в судовій гілці використовувати поняття, які дискредитують суддів. Ми тим самим з вами підриваємо довіру до судової гілки, а її вже достатньо підірвали, щоб ми ще підливали масло в огонь. Виходимо з практики. Практика полягає в тому, що є вал справ, які Верховний суд повинен вирішити, зменшення кількості суддів, явно не сприятиме оперативному розгляду. Отже, в чому ціль конкретно, в чому мотивація скорочення кількості суддів? Вона законопроектом не мотивована. Тому цю позицію доведеться пояснювати, я думаю, уже представникам більшості в парламенті, Міністерству юстиції, можливо, президенту, хоча президенту навряд чи. Дякую, пане Олексію. Як ви вважаєте, як можна сприймати цю судову реформу? Адже всі ми знаємо, що там дуже велика кількість справ, які потребують негайного вирішення. А якщо судді ще скорочиться цих суддів кількість, то ми ж просто будемо розуміти, що справи будуть переносити там на півроку, на рік. Ну, вони вже і так призначаються в рамках півроку. Тобто на сьогодні... Я думаю, що дуже скоро ми зможемо прямо подаватися в Європейський суд з прав людини стосовно того, що у нас немає можливості в розумні строки отримати захист власних прав. Тому що якщо ми, наприклад, десь якось порушили мої права, подавати позов, подавати заяву до суду, потім чекати 2-3 або навіть 4 місяці до першого розгляду, ну це повністю неадекватні строки судового захисту власних інтересів. Це абсурд. Інша справа, що повністю ж розігнали Вищу кваліфікаційну комісію суддів у зв'язку з цим законом. Не зрозуміло, чому. А якщо вони понад один рік займали посаду з 13 по 19 рік, цей період вони взагалі практично люстровані. Це мені складно зрозуміти. Ймовірно, таким чином намагаються прибрати інструменти, які залишилися у Порошенка, впливу на судову систему. Цілком можливо. Цілком може бути. Ну, до речі, от зараз буквально перед ефіром отримав звістку про смерть, ну, буквально легендарного судді Юрія Василенка, який в 2002 році наважився порушити кримінальну справу проти Кучми. От опів на сьому вечора, сьогодні він помер. Так от тоді я пригадую, як всі кваліфікаційні органи були, по суті, натравлені на одного неугодного суддю. Його позбавили посади, його відправили спочатку у відпустку, позбавили посади, позбавили можливості розглядати судові справи, потім дали ще й догану, з'їли, його просто з'їли. Тобто тоді інструменти впливу були, і сьогодні вони, зрештою, теж залишаються. От те, що колега казав стосовно недобору суддів, ну, мало хто захоче після закінчення, наприклад, юридичного факультету Київського університету Тараса Шевченка з Києва поїхати в якийсь, вибачте, затрипаний районний суд, де доведеться приймати якісь справи за мізерну заробітню платню в абсолютно необладнаному приміщенні зі старим дощатим полом, де ремонт останні рази був років 30-40 тому назад. Тобто підвищувати престижність судової діяльності, судової гілки влади, її треба системно. І набрати 2000 суддів, не збільшивши фінансування, не змінивши самі процедури і підходи до формування. Фінансування зменшило, до речі. Ну, фінансування зменшило, знаєте. Плані зарплатню суддям. Мені здається, що спочатку готувалося це рішення, от, власне, через дискредитацію судової гілки влади, а тепер взагалі можна буде через півроку сказати, ну, який сенс в судовій гілці влади, давайте їх ще зріжемо, вони ж всі паскуди, вони всі корумповані, вони все одно ваші справи не розглядають так, як треба. От, а я передбачаю, що ця не дуже підготовлена судова реформа, а вона ще є інструментом справді посилення впливу на формування Верховного суду, пересіювання. Пам'ятаєте, Лукашенко казав, що я буду перетрахувати, перетрусили Верховний суд, а оскільки цілком ймовірно справа Приватбанку дуже скоро дійде до Верховного суду, і Верховному суду доведеться приймати в цій резонансній справі, в багатьох інших резонансних справах рішення, якщо тим більше будуть доводити до Верховного суду справи колишніх посадовців з команди Порошенка. Відтак треба було перетрусити і показати, хто в країні господар.
Тобто вони, ви знаєте, от, я знову згадав про суддю Василенка. От тоді, 2002-2003 рік, і громадськість, і експерти, вони готували проєкт судової реформи. Це була справа, яка займала 3-4 роки, фундаментально, з обговоренням, з академічними дискусіями, з залученням експертів. А я не розумію, звідки Зеленський за такий короткий строк розібрався, як треба зробити судову реформу. Причому розібрався так, що іноземні наші партнери, вони і протестували проти цього закону, проти підписання цього закону, але Зеленського це не зупинило. Взяв і підписав. Дякую. Пане Андрію, як ви вважаєте, тобто, а нормально, коли закон про реформу судової системи дають оцінку, наприклад, США, Європі, там, Канаді, і висловлюють думку, що це не потрібно підписувати, а потрібно якийсь інший законопроект. Тобто ви не вважаєте, що це втручання внутрішньої справи України? Я вам приведу інший приклад, більш свіжий, і той, який ще не розглянутий і не підписаний. Коли ви бачили проєкт закону про Службу безпеки України? Ну, такий пропонується колись до розгляду Верховній Раді. Ви не бачили, я не бачу, колега не бачив, я думаю, пересічні громадяни теж не бачили. А от посли країн G7 вже бачили. Уже бачили, якимось чином цей проєкт від них потрапив до представників громадської організації State Watch. Я рекомендую запам'ятати цю назву. Вона скоро замінить у нас назву Центр протидії корупції. І серед тих організацій, які в нас є мірилом доброчесності в країні. Ось, вони з нею ознайомились і фактично написали статтю, в якій позитивно до певної міри, але більш негативно все-таки висвітлили цю реформу. Нормально це чи не нормально? Я рахую, що не нормально. Тому що Служба безпеки України – це той орган, який повинен в цілому забезпечити безпеку країни і протидіяти, в тому числі, зовнішнім загрозам, які абсолютно обґрунтовано можна вважати, що до певної міри надходять із іноземних країн Європейського Союзу чи Сполучених Штатів. А коли ви даєте закон про спецслужбу на оцінку цим країнам, виникає трошки дисонанс. І вони дають згоду, а, да, ось в такому форматі ця спецслужба нас влаштовує. Це не про кадри, які підбираються, бо наступним етапом буде історія, яка буде стосуватися громадських рад доброчесності, які будуть приймати участь в селекції працівників спецслужби, яка повинна працювати. Нормально це чи ні? Ні, не нормально. Коли ми говоримо про те, що іноземці висловились з приводу уже прийнятого закону, постфактум вони можуть висловлюватися. Але не на стадії його прийняття. Так вони висловлювалися якраз і на стадії прийняття. Ось, а вони висловлюються. Ну, розумієте? А тут питання погодження. От я про Службу безпеки говорю, це погодження законопроекту ще до того, як їх бачили наші нормотворці. А можна це трактувати як все ж таки агресія з боку Європейського Союзу, з боку США до України? Агресія – ні. Агресія. Ну, до чого тут агресія? Чому? Якщо, вони мають право на... Якщо вплив настільки великий, що вони мають змогу навіть диктувати, яким чином потрібно закон приймати про спецслужбу. Тобто, ну, куди вже більше? Тобто, як це зрозуміти? Ну, слово агресія в даному випадку конкретно, воно недоречне. Недоречно чому? Тому що якщо ми щось комусь направляємо і просимо оцінити, то вони й оцінюють. Питання внутрішньої ситуації в країні, чому ми направляємо? Хто спонукає нас робити ті чи інші дії? Коли закон оприлюднений, кожен у вільному доступі, коли він вже підписаний, оприлюднений, має можливість його перечитати і висловити своє бачення. Да? Mm. І це можуть бути і працівники посольств, це можуть бути і представники громадських організацій, і, в принципі, ми з вами так само. Питання в тому, що робити далі з їхньою думкою. Якщо ми говоримо про те, що їх думка настільки важлива, що все, закон не працює і не приймається до того часу, поки вони не скажуть, що зелене світло, воно нам підходить, то це вже називається до певної міри вплив на внутрішню політику в країні зовнішніх суб'єктів. Чи можна це якимось чином кваліфікувати через кримінальний процесуальний кодекс і через кримінальний кодекс? Насправді ні. Тому що так чи інакше будь-яке рішення в цій країні, воно приймається нами. Ну, нами не нами з вами, а тими, кому ми делегували свої повноваження. Тими, хто називається парламент. Тими, хто називається президент. І вони, їхні владні повноваження походять від нас. Тому агресія, ну, скажімо так, не зовсім коректне слово. Просто тим, великий вплив, можна так просто це питання, назвати. Це питання, знаєте, дивіться, я розумію, коли мова стосується, допустимо, європейського законодавства. Ну, от Україна ратифіковує протокол, допустимо, про енергетичне співтовариство. І там прописані зобов'язання, які бере на себе країна. Да? Дотримання цих зобов'язань
Його перевіряють представники Європейської комісії чи відповідної енергетичного співтовариства. Чи працюють ці норми у нас всередині країни? Якщо вони не працюють, це значить, що Україна ті зобов'язання, які вона на себе взяла, вона порушує. Як наслідок, до неї можна застосовувати до певної міри якісь виховні заходи. Виховні заходи, ну якщо так вже просто прям лінійно говорити, це не обов'язково причинно-наслідковий зв'язок, ну, допустимо, перегляд питань, які стосуються безвізу. Да? Mm-hmm. Чи, допустимо, питання, яке стосується надання кредиту. Тобто, ну, от ви не дотримуєтесь європейських правил, які повинні дотримуватися? Ну, так. І ми повертаємося до МВФ та їх вимог. Ну, МВФ і Європейський Союз я трошки в сторону. Ну, це, знову ж таки, різні речі. Це, коли ми говоримо з вами про МВФ, ми не беремо на себе міжнародно-правові зобов'язання. А коли ми підписуємо і ратифіковуємо міжнародну угоду і проводимо її через парламент у вигляді закону, то вона стає частиною нашого внутрішнього законодавства. Програма меморандуми, програми стендбай, програми ІФФ – це насправді узагальнені назви, які прості для людського сприйняття. Виглядає це все трошки інакше. Це виглядає як лист від імені уряду України, Національного банку, голови Верховної Ради на адресу Міжнародного валютного фонду, де вони пишуть, що ми беремо на себе зобов'язання імплементувати такі-то правила. Це не спускається звідти у вигляді «ось вам правила, застосовуйте, отримуєте гроші». Трошки воно за формою інакше виглядає. Зворотня сторона – це законодавство ЄС, яке, я ще раз повторюсь, відповідно до чинного законодавства і Конституції, проходить через наш парламент і стає обов'язковим для нас. Дякую. Пане Олексію, як ви вважаєте, тобто, якщо ми подивимося на так звану реформу Порошенка судову, тобто там була чітка логіка, тобто суди ліквідували, а потім на місці старих суддів набирали нових суддів і призначали їх особисто за підписом Петра Порошенка через комісію. Тобто там була конкретна логіка, що потрібно судову систему наповнити своїми людьми, і таким чином ми це бачили на протязі 5 років. Зараз де логіка, коли 200 суддів скорочують до 100, коли реально людей не вистачає, щоб розглядати ті справи, які, ну, реально ж нікуди не зникнуть. Тобто, якщо б була задача просто там змінити склад суддів, можна було б, як при Порошенку робили, ліквідувати суд, на його місці зробити новий, переприйняти так, на роботу старих суддів, і були б ті ж 200 суддів, але ж, ну, була б та сама ціль. А як зробити? Порошенка ліквідувати можна було місцеві суди і створювати їх заново. Тобто там була лазійка. По Верховному суду його ліквідувати неможливо. А ймовірно, якщо вертатися до питання логіки, можливо, йдеться про створення додаткових фільтрів у вигляді там Вищого адміністративного суду, нової гілки антикорупційних суддів і всього того іншого. Тобто розвантажити Верховний суд на ці спеціалізовані суди, щоб була ще одна, скажімо так, ланка по дорозі до Верховного суду. І тоді Верховний суд буде трішечки розвантаженішим. Я б хотів ще повернутися до питання того, наскільки правомірно європейці коментують наше законодавство, ну і в тому числі навіть про Службу безпеки України. А розумієте, європейці існують, ну, дивляться на Україну, як, напевно, таку абсолютно дивовижну країну, яка за багато-багато років не може навести лад на своїй землі. Тобто все, як було 1000 років тому назад в Київській Русі, землі наші обільні і благодатні, но нет порядка в них, прийдіть і правді. От так же ж ми йдемо до європейців і кажемо, інвестуйте до нас. Європейці абсолютно адекватні. У них ще з 1773 року є кодекс там інвестора, де чітко записано, захищай свої інвестиції. Це принцип інвестора. Інвестиції треба захищати. А чи буде розумним інвестор вкладати в країну, де відсутня судова гілка влади, яка здатна захистити право власності? Абсолютно ні. Тому ми йдемо до європейців, кажемо, шановні, вкладайте до нас в Україну гроші, ми класні, класні. Вони кажуть, та ви йолопи, рідкісні, де у вас судова гілка влади? Її немає. От що ви там робите? Що ви робите? Руки вам повідривати треба. Треба так-то, так-то, так-то і так-то. Це абсолютно в їхніх інтересах, тому що якщо вони вкладають гроші, то вони хочуть захищати ці гроші. От уявіть, ми там говоримо про агрохолдинги, що зараз відкриють ринок землі, і все скуплять іноземці. Який сенс скупляти нашу землю, якщо якийсь братан Вася з 30 озброєними людьми може виїхати на поле, загнати свої комбайни, зібрати чужий врожай,
І власнику землі залишається тільки писати заяву в поліцію, подавати потім позов в суд проти якихось невстановлених осіб. І все, гроші змарновані. Тобто у нас, наприклад, нікуди ж не поділося рейдерство. Підприємства як віджимали, так і віджимають. Захиститися в судовому порядку можливості немає. Чи є сенс інвестувати в нашу нерухомість, в наші заводи, в наші підприємства, в наші технопарки? Немає жодної зацікавленості інвестувати. Відтак європейці вже кажуть. Є завод Кока-Кола, який ніхто не чіпає. Є також тютюнова промисловість і заводи. Фабрика теж, в Прилуках сказали, що теж, вона закривається. Ну, тому що вони не домовилися там згідно з норм. Ні, просто акцизи підняли, акцизи, і по суті їм стало абсолютно недоцільно працювати. Але все одно є дуже багато підприємств, до яких ніякий Вася з 20-30 людьми з зброєю не приходять. Тобто тут треба розрізнити. От ви привели приклад Кока-Колу. Як з іншого фільму? Ну хто ж його посадить? Він же ж пам'ятник. Ну це ж Кока-Кола. Якщо Кока-Колу зачепнути, тут одразу прийдуть із Вашингтона, із Брюсселя, із МВФ, із відусі. Дуже багато компаній. Нестле, наприклад, яка дуже так серйозно працює. Ви наводите великі компанії. Є менші компанії. Тобто, які менші, тих можна. Та звісно так. Йдеться мова про інвестиції в розмірі 10, 20, 50, 100 мільйонів доларів. Це малі інвестиції для України. А якщо компанія заводить мільярд, півтора мільярда, її ніхто чіпати не буде. Є у нас колишні, те, що говорити про іноземців, наших навіть чіпають. Аркадій Корнацький з Миколаївської області ще особо. Був депутатом, перестав бути депутатом, до нього одразу маски-шоу приїхав. Одразу приїхали маски-шоу. Він тепер сидить, але він вже більше не депутат. Він не може захиститися, тому що йди до нашої судової гілки влади, не йди. Ну, результат слабенький буде. Намагалися ми інвесторів, наприклад, в будівництво заводити в Києві і в офісні центри, в житлове будівництво. Абсолютно ризиковані речі. До речі, розкажу і вам, і телеглядачам, як крадається власність, і комунальна, і державна. Навіщо щось приватизовувати, якщо можна за гроші в архіві зробити так, що дані про право власності на конкретну будівлю в Києві, наприклад, зникають, документи в БТІ зникають, нотаріус за конкретну суму робить правочини про передачу цієї будівлі по фіктивних документах в установчий фонд, в статутний фонд юридичної особи. Далі ця будівля продається добросовісному набувачу. Все, захиститися неможливо. Жоден суд не зможе далі прийняти рішення про повернення власності в державну або комунальну. Будівлі крадуть. Нещодавно прем'єр-міністр говорив, що таким чином на днях ледь не вкрали льодовий стадіон в Києві і будівлю біля Міністерства юстиції на вулиці Городецького. Це нормально? Ну, але ж цей процес почався не вчора. І як можна зрозуміти, наприклад, закордонних інвесторів, якщо вони Я кажу, що правильно закордонні інвестори і закордонні суб'єкти, у яких, вибачте, мізків на сьогодні більше, дають нам по руках, вказуючи, як нам робити реформи в нашій країні. Ну, а яким чином тоді вдається серйозним та великим компаніям за кордоном відстоювати свої інтереси? Тобто, якщо інвестор маленький, він не може звернутися до посольства і сказати, що його тут обікрали? Тобто, маленькі інвестори теж інколи зверталися, і в тому була їхня розумна риса. Тривалий час я займався лобіюванням України в Європарламенті, і дуже часто ми отримували звернення від українських інвесторів до депутатів Європарламенту, що рятуйте, у нас тут рейдерять щось. І було достатньо звичайного листа депутата Європарламенту до української влади з питанням: слухайте, я тут від кого щось отримав? Там треба перевірити діяльність поліції. Тут же закривалися кримінальні справи, наводився порядок. Тому що, знаєте, поки іззовні не гаркнеш на наш бардак, от тут тоді таке тихе болотце відбувається. Тобто, а наші підприємці теж користувалися цією лазійкою? Звісно, вони користувалися. Ну, як назвати це лазійкою? Звісно, вони зверталися і за таким інструментом позасудового захисту власних інтересів. Саме політичного захисту своїх інтересів, бо вони теж розуміли, до суду звертатися складно. А от подивіться, до речі, про іноземних інвесторів. Там років з 10 будуть розглядати цю справу, і потім її направлять на ще один розгляд, якщо там... Може бути і таке. Дивіться, от ми говорили щойно про іноземців, що іноземці зацікавлені в захисті власних інвестицій. Ну і як тільки ми з'ясовуємо в Україні, що за чимось стоїть іноземний інвестор, то якось все-таки не так нахабніють наші правоохоронні органи, нотаріуси і всі інші суб'єкти. І я хотів би зазначити, що, зокрема, і в цьому є сенс оформлення українського бізнесу на офшорні компанії.
не в ухиленні від сплати податків, а в тому, що як тільки починають якусь перевірку заводити на підприємство, підприємство тут ж кричить, що ми ж закордонний інвестор, ми з Віргінських островів приїхали, ми закордонний інвестор. І одразу підіймаються закордонні інструменти позасудового захисту прав підприємств. Тому що в Україні захистити бізнес і право власності неймовірно складно. Тому реформа потрібна. Але за якою логікою її зараз зробили, мені оцінити складно. Дякую. І до інших тем. Народний депутат Ярослав Дубневич оскаржує рішення суду про заставу 100 мільйонів гривень. Про це повідомив адвокат підозрюваного Станіслав Пилюк в коментарі «Українській правді». Наразі, за словами адвоката, Дубневич перебуває вдома. Нагадую, 31 жовтня Верховна Рада зняла з Ярослава Дубневича недоторканність і дозволила арешт нардепа. Того ж дня Дубневичу вручили підозру до 2 листопада. Вищий антикорупційний суд обрав нардепу Ярославу Дубневичу, якого підозрюють у розкраданні понад 93 мільйонів гривень на схемі з закупівлями «Укрзалізницею» стрілочної продукції. Запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 100 мільйонів гривень. Після суду Дубневич заявив, що не знає, як зможе знайти 100 мільйонів гривень на заставу. Пане Андрій, як ви можете прокоментувати цей момент і як так сталося, коли в заставу, я так розумію, він ще не вніс, а він вже вдома? Ну, тобто якийсь дисонанс, по-моєму? Та ні, немає ніякого дисонансу. Ми просто звикли до стереотипного якогось мислення, яке не базується на нормах права і полягає в тому, що людина, з якої знімають депутатську недоторканність, її відразу повинні обрати запобіжний захід взяття під варту і з альтернативою. В залі парламенту? Да, що? Обов'язково, да. З наручником. Хвала Богу, цього не роблять, тому що так чи інакше розуміють, що для затримання, підкреслює, да, і доставлення особи до суду повинні бути якісь підстави. Ці підстави – це, як мінімум, припинення вчинення злочину, навряд чи в парламенті його хтось вчиняє, і, скажімо так, створення перешкод для діяльності органів досудового розслідування, чого теж пан Дубневич не вчиняв. Як наслідок того, в парламенті його не затримали, він прийшов в зал суду. Більше того, суд тривав 2 дні, і протягом цих 2 днів він теж знаходився на свободі. І теж приходив в судове засідання. І в один день, і в другий день. І суддя, розглядаючи клопотання прокуратури, спеціалізованої антикорупційної, вона відхилила ряд аргументів, які прокурори висловлювали на предмет того, що цій людині потрібно обрати запобіжний захід саме у вигляді арешту. Вона відхилила історію, яка стосується того, що ця людина, там 3 компоненти були, і 3-й компонент вона якраз відхиляла, це те, що ця людина може продовжувати вчиняти злочин. На що суддя сказала, що в принципі, хоч прокурор зазначає, що він, Дубневич, продовжує вчиняти злочини, але як саме і чи вчиняє він їх протягом 17-18-19 років, прокурор не зазначає. Тому підстав для того, щоб обирати арешт, немає. Але суддя схиляється до того, що потрібно встановити заставу. Тому тут не питання в тому, чому він на свободі. Його ніхто не обмежував в свободі. І для цього, насправді, якщо об'єктивно, попри суб'єктивний фактор, тому що з суб'єктивної точки зору, в принципі, можна пересадити всіх. Але це невірно. Правосуддя трошки не так працює. Ну, принаймні, зараз знову повернемося до інвесторів іноземних, да, і повернемося до того, чому вони шукають міжнародного захисту. Бо міжнародне право, воно так чи інакше дотримується. Ну, умовно. А у нас за покликом натовпу чи за покликом і бажанням суспільства здається, що всіх потрібно садити. Ну, обрали йому запобіжний захід 100 мільйонів застави. Де він буде їх шукати? Ну, виходячи з декларації його і його рідного брата, їм не особливо треба десь шукати ці гроші. Там, по-моєму, на 2, близько 3 десятків мільйонів доларів в готівці. А еквівалент 4 мільйонам доларів, да, це 100 мільйонів гривень, ну, у мене якось в голові вони не складаються. Навряд чи вони вспіли за 2 роки їх витратити, цих 30 мільйонів доларів. Хоча, можливо, інвестували в щось. Да? Але, тим не менше, я думаю, що це не є для нього проблеми. А те, що він звернувся, оскаржує це рішення. Перше, рішення приймалось в суботу. Ну, наступний робочий день, відповідно, понеділок. Наступного робочого дня – в понеділок. Тобто сьогодні він звернувся через Вищий антикорупційний суд в апеляційну палату Вищого антикорупційного суду з відповідним оскарженням запобіжного заходу. Ну, все логічно, послідовно, все поправно. З вашої точки зору, як це може вплинути на рейтинг партії «Слуга народу» та Зеленського, які обіцяли, що прийде весна, будемо саджати, коли реально корупціонерам суд зобов'язаний винести суму, винести рішення, що є альтернатива у сумі застави.
І все ж таки обіцянки тоді, я так розумію, просто неможливо буде виконати, коли кожного корупціонера вони просто вносять заставу та виходять на свободу. І неможливо притягнути до відповідальності жодного корупціонера з попередньої влади. Ну, насправді це дуже лінійна логіка. Якщо люди лінійно такою логікою мислять, тобто посадок немає, значить я не підтримую партію «Слуга народу», то... Ну, мені здається, що для них, якщо принципі... Якщо не виконують обіцянки, тоді... Ну, в чому обіцянка? Посадити. От я вам відверто кажу, що кожну людину, щодо яких от останніх два тижні розглядалося подання про обрання запобіжного заходу, це питання і Гладковського, і Дубневича, навіть якщо їх суд визнає винним, він їх до реального терміну покарання не засудить. Ну, тобто вони не будуть сидіти в тюрмі. По-перше, це ваша точка зору. Ні, це не лише моя точка зору, це історія, яка називається юридична практика. Люди, які вперше вчинили злочин, люди, які вчинили злочин економічної спрямованості, люди, які мають можливість компенсувати збитки, якщо ці збитки будуть доведені, люди, які не становлять загрози життю і здоров'ю іншим людям, апріорі в суду не буде підстав для того, щоб не пом'якшити їм відповідальність. Ну, не йти шляхом, знаєте, Дубневичу інкримінує частину 5 статті 191. Це організація, привласнення майна в складі організованої групи і так далі. Тому потім, перше ще доведіть, що це було привласнення, чи обернення на власну користь. Тому що в кращому випадку все, про що вони говорять, це те, що підприємство-посередник між заводом-виробником і кінцевим споживачем. Тобто побороти корупцію, з вашої точки зору, неможливо просто. Ні, це ви сказали, а не я. Яким чином тоді реально отримати результат? Я ще раз повторюю, це ви сказали, а не я. Якщо ви проводите це як закономірність, то тоді, ну, знову ж таки, ви мене не чуєте. Я говорю про те, що корупція – це насправді складне явище. І говорити лише, що корупціонер має сидіти, і при чому сидіти завтра, це невірно. Тому що якщо ми хочемо правову державу, де люди поважають оцей суд, про який ми з вами говорили перших 20 хвилин, то насправді потрібно розуміти, що таке норми права і як працює цей суд. І коли я говорю про те, що в економічному злочині людина може компенсувати збитки, це значить, що суспільно небезпечні наслідки, як складова складу злочину, втрачаються. А як наслідок для людини є можливість застосувати пом'якшення. І це пом'якшення, воно буде чи в вигляді умовного покарання, чи в вигляді штрафу, чи будь-чого іншого. І він не буде сидіти. Це інша справа, це товариш Пачинський. Це зовсім інший склад злочину. Це злочин неекономічної спрямованості, це злочин проти життя і здоров'я людини, громадянина, да, який посягає на найвищу соціальну цінність, життя людини. Це вже інша складова. Там не можна відробитися штрафом, там не можна відмовитися і сказати, я збитки компенсував. Ти заподіяв людині інвалідність, діючи умисно, ну, якщо суд прийме таке рішення, то... Тут посадка теоретично можлива, хоча теж сумнівна, тому що, знову ж таки, я думаю, що так чи інакше будуть знайдені пом'якшуючі обставини, і людина, знову ж таки, вперше вчиняє злочин. Якщо не спрацює ДБР, ну, вірніше, навіть не ДБР, тут вже питання НАБУ, тому що по ньому є ще кримінальне провадження, ну, вірніше, не по ньому, а по схемі, до речі, дуже схожі з тою, яку інкримінують Дубневичу, що, будучи головою комітету з питань оборони, це пан Абрамавичу сказав, це не я. Він лобіював перерозподіл державного оборонного замовлення на користь власного підприємства. Чим це відрізняється особливо від того складу злочину, який інкримінується голові Комітету з питань транспорту пану Дубневичу? Отак, з точки зору обивателя, мало чим, лише деталі можуть мінятися і суми. А отже, в нього ще буде вже повторність вчинення злочину. А при повторності вже перепрошую трошки інше. Тобто більш якісно, якщо працювати у рамках антикорупційних, то там... Якщо з глядачами працювати більш якісно, в тому числі і пояснювати їм, що прийде весна, будемо сажати, це було політичне гасло, рекламно-агітаційне, а насправді все трошки складніше. А це трошки складніше, це не повністю наповнені суди, це зараз удавані реформи прокуратури, які вимивають останні залишки кадрів, які ще мають досвід роботи звідти. І це не зовсім і не до кінця зрозуміло сформовані правоохоронні органи, вже, знову ж таки, не зовсім зрозумілим професійним набором кадрів. Коли ви це все робите, називаючи це все реформи правоохоронних органів, а потім кажете, щось вони неякісно розслідують. Ну, вам не здається, що самі собі протирічите? Ви реформуєте, очищаючи від тих людей, які мають досвід. Потім ті люди, які не мають досвіду, розслідують складні кримінальні провадження, які стосуються злочинів, вчинених особами, які, пробачте мене, цей досвід уже мають. Тому що в пана і Дубневича, і Гладковського працюють юристи, які, я думаю, що якщо копнути їхню історію, вони теж були колись частиною правоохоронних органів. Вони якраз здобували свій досвід, саме практичний досвід там, де, звідки їх попросили... Тобто проблема у якості реформ? Проблема в тому, що реформи
мають зовнішню сторону, яка називається «позбавимось від недоброчесних», і мають внутрішню сторону. А ця внутрішня сторона, що кліше недоброчесності лягає на тих людей, які мають практичні навички. І коли ви приходите до кінцевого результату, у вас всі доброчесні, але невігласи. І ці невігласи, ну, знаєте, доволі цікаво потім розслідують кримінальні провадження, дуже цікаво підтримують державне обвинувачення. Дякую. Пане Олексію, як ви вважаєте, тобто це все ж таки недосконала реформа правоохоронної та судової системи, і таким чином ми маємо такі наслідки, що дуже важко досягти якихось певних успіхів у боротьбі з корупцією, чи ще якісь інші є причини? Ну, я не думаю взагалі, що корупція, по-перше, є найбільшою проблемою України. А ваша точка зору, яка найбільша? Ну, скоріш за все, некомпетентність і популізм. Причому абсолютні. Некомпетентність, популізм, а і знаєте, що головне? Відсутність перспективи взагалі України, у держави як такої. Ну, то уявіть собі, людина, яка раптом обіймає посаду, вона прекрасно розуміє, що нічого путнього в цій країні ніколи не буде. Ну, це, по суті, є таке кліше. А відтак логіка яка? Нацерувати 100 рублів і втікти. Розумієте? Абсолютна обмеженість в горизонті планування. От в чому головна проблема. Я колись наводив таку аналогію, що ми, знаєте, хотіли побудувати корабель, щоб пливти в якісь прекрасні далі через океани, а потім ми забули про цей проєкт і залишилися на будівельному майданчику, де величезна кількість деревини, там, металу і всього іншого, але ми не знаємо, нафіга воно лежить. Ну і, звісно, через якийсь час у охоронці цієї території з'являється будиночок, а у майстрів теж з'являються будиночки, тому що ми більше не будуємо нічого, ми не летимо на Марс, ми не досягаємо якихось цілей масштабних. Україна – це система позбавлена мети. Я про це писав в своїй книжці ще в 2012 році, нічого не змінилося. Тому сказати, що прям так корупція є величезною проблемою, корупція, по-перше, є скрізь, в Сполучених Штатах корупція є, в європейських країнах, в Китаї. Можливо, там постійно когось розстрілюють. Масштаби приблизно більш-менш однакові. Єдине, що у нас немає можливості захисту рядових людей від проявів корупції, яка породжується абсолютно недосконалим законодавством. Я вам так скажу, я займався будівництвом будинків. В 2012 році за тими нормами, які існують до житлового будівництва, жоден будинок побудувати і ввести в експлуатацію без хабарів неможливо. Тому що самі норми створені таким чином, щоб давали хабарі. Тому що чиновники, які потрапляють на цю посаду, вони розуміють, що це їхній весь шанс всього їхнього життя. Вони протримуються там 1,5-2-3 роки, їм за ці 1,5-2-3 роки треба нацерувати 100 рублів, щоб потім втікти кудись, подалі звідси. От я зараз дуже радів, що спростили, наприклад, реєстрацію юридичних осіб громадських організацій. Коли я реєстрував першу свою громадську організацію у 2001 році, там строк прийняття рішення був 2 місяці. Я приходжу, кажу, може, можна якось швидше? Ну, строк 2 місяці. Я говорю, ну там ж до 2 місяців. До 2 місяців. Але 2 місяці. Може бути 2 дні. Але ж ви розумієте, строк не дарма так прописаний. 300 доларів, ми вирішимо вашу проблему. І буде за 3 дні. Після того, як зробили декларативно, подав документи, електронний реєстр, все є. Кому нести хабаря? Навіщо нести хабаря? Немає сенсу. Все просто, елементарно, в Брюсселі реєстрував громадські організації, заповнив формуляр через інтернет, отримав публікацію на сайті. Все готово, мені навіть йти нікуди не треба було. Тобто спрощення самих процедур, воно буде прибирати підстави для корупції. Поки що дуже часто корупція є мастильним матеріалом, який дозволяє абсолютно недосконалим коліщаткам нашої системи взагалі рухатися. Тому що без корупційного підмащування купу питань вирішити неможливо взагалі. Починаючи від закупівель, будівництва, навіть лікування в наших лікарнях. Ми приходимо до лікарів, у яких гроші на фінансування лікарень закінчилися 10 місяців тому, згідно, наприклад, бюджетного фінансування. А лікарю треба якось лікувати хворого. Незвісно, люди протягують 100 гривень ще лікарів. Ми розуміємо, що ти сидиш без грошей. Зверни на мене увагу. По суті, ми купуємо любов до себе. А це, кажуть, це корупція. Не давайте 100 гривень. А як ж вони лікувати будуть? Ну, яким чином виправити ситуацію, щоб Україна не була тим самим розібраним кораблем? Потрібно просто масштабно, грандіозну мету поставити перед всім суспільством. Треба дати значно більше свободи людям, щоб у них не було підстав давати хабарі. Замість цього поприймали закони зараз про ФОПи, згідно яких треба буде ще якісь касові апарати, тобто ще більше процедур, які, звісно, захочеться обійти.
От я, принаймні, особисто боровся за спрощення розмитнення автомобілей в Україні. Саме тому, що зникне величезна підстава для корупційних порушень. Я є фанатом американських автомобілей 70-х-80-х років. Я їх не можу завести в Україну. А раніше, коли я їх міг завести в Україну, у мене розмитнення за машину 80-х років складало 45-50 тисяч доларів. Аналогічну машину мій товариш грузин купив, заплативши 600 доларів. Він взяв, привіз, купив 600 доларів, заплатив, він катається. У нас ні, у нас треба знайти складну схему, когось підкупити, зробити підробні шильдики, щоб, що завгодно, тільки б не сплачувати такі шалені гроші. Зробіть дешево, не буде підстав. Дякую. І до інших тем. Спікер Верховної Ради має звільнити Богдана Яременка з посади голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Таку думку в ефірі одного з телеканалів висловив народний депутат від фракції «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. За його словами, вперше керівники абсолютно всіх фракцій висловили претензію з приводу ситуації, що склалася. Нагадую, після скандального листування в сесійній залі Богдан Яременко все заперечував. Зрештою таки написав заяву на складання повноважень голови комітету, але сказав, що віддасть її на підпис спікеру лише після рішення фракції «Слуга народу». Тут питання вже не в самому Яременку, а в динаміці процесу. Спочатку обличчя нашої міжнародної дипломатії, людину, яка повинна очолювати парламентську делегацію в переговорних процесах за кордоном, ловлять на листуванні з повією. Далі він заявляє, що всі журналісти – покидьки, а скандальну ситуацію він влаштував, щоб їх перевірити. Але потім раптом вибачається за все, що відбулося. Не минає й доби, як Яременко, немов нічого не сталося, приходить до сесійної зали, вітається за руку з усіма слугами, виходить на парламентську трибуну і починає погрожувати журналістам в'язницею тільки за те, що вони роблять свою роботу. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Андрію, як з вашої точки зору можна характеризувати такі заяви і такі дії з боку депутатів фракції «Слуга народу»? Адже ми знаємо, що це не єдиний скандал з переписками щодо депутатів цієї фракції. Та ви знаєте, ну, насправді, що вам сказати, якщо воно доволі так сумно з приводу пана Яременка. Якщо з приводу інших депутатів від «Слуги народу», вживати якихось дієвих організаційних заходів по відношенню до них і доволі складно, тому що, в принципі, єдине, чого можна позбавити їх – це мандату народних депутатів, а для цього потрібна їхня особиста воля, щонайменше. Ну, або рішення, відповідно, з'їзду партії про виключення зі списку, це якщо ми про списочника говоримо. То в питанні пана Яременка, ну, по-моєму, найбільш раціональний спосіб виходу із ситуації в частині понесення відповідальності запропонували саме представники Юрія Анатолійовича Бойка, да? Які стосуються, ви займаєте умовну адміністративну посаду не самого останнього комітету всій Верховній Раді, комітету з питань зовнішньої політики. Апріорі, теоретично, ми знову ж таки з вами ідеалізуємо, ваша репутація повинна бути чиста. Ну, ви не кнопкодавили. Ну, тобто, попередні там кнопкодавили, якоїсь премії їх позбавили, вони на благодійність віддали частину заробітної плати. Трошки неспівмірні, неспівмірність аморальності порушення. Да? А ви відверто, зухвало, підриваючи якісь традиції суспільства, які стосуються релігійного виховання, традицій сімейного життя, і до певної міри вчиняли не зовсім коректні по відношенню до членів своєї сім'ї дії в стінах парламенту, робили це не соромлячись, це стало вже надбанням громадськості. Це псує репутацію як вашої партії, так і вашу особисто, так і накладає відбиток на позицію України, яку ви будете представляти в силу своєї адміністративної посади за кордоном. Тому будьте добрі, складіть себе повноваження. Ну, так вже сталося, що ви залишитесь так чи інакше народним депутатом, ну, чи особистої волі складати мандат ви не проявляєте, а от від адміністративної посади можете відмовитися. І... Ну, начебто вже всі наприкінці минулого тижня допустили, що такі рішення для себе пан Яременко вже прийняв. А тепер виявляється, що там був пункт з поправкою, що потрібен рішення фракції. Ну, розумієте, фракція зараз, якщо вона прийме рішення захистити пана Яременка, фактично вона суспільству
зробить посил, який розкрутять, я впевнений, що розкрутять телевізійні канали про те, що слуга народу, а як наслідок і президент, підтримує полігамні відносини в межах традиційних українських сімей, підтримує те, щоб повій запрошували до співпраці шляхом телекомунікації в стінах під куполом парламенту, де люди мають займатися нормотворчістю, і всі витікаючи з цього мем. Чи може за таких умов фракція не підтримати такі рішення? Ну, напевно, не може. Тоді вона повинна прийняти рішення про те, що їм потрібно піти у відставку. Це питання репутації. Це, знаєте, як питання репутації в інвестиційному бізнесі, так питання того бізнесу, який захищає урядові інституції в іноземних країнах. Да? Так само і в нас потрібно зрозуміти, що Україна – це теж сама за собою цінність. І ось, ну, знову ж таки, екстраполюючи на питання репутації, можна сьогоднішнє інтерв'ю привести до прикладу пана Криклія, міністра інфраструктури. Ми якраз з колегою обговорювали його до ефіру. І питання заходить за авіагалус. І він абсолютно спокійно каже, ну, найбільша авіакомпанія України, міжнародні авіалінії України, якщо не погасить борг, ну, в принципі, банкрутство. Спокійно. Він не говорить про захист перевізника, він не говорить про те, що, хоча далі він вже деталізує, що ця компанія сама вийшла на Украерорух, сама реструктуризовує заборгованість, сама її погашає. Каже, ну, банкрутство, а робочі місця? Каже, іноземці прийдуть. Стоп. А іноземці українських бортпровідників, українських пілотів візьмуть на роботу. Ну, вони в Україні будуть платити податки. Ні. Ну, так ти фактично нівелюєш українське. Ну, тобто, якщо ми всередині в країні, по відношенню до своїх компаній так відносимося, то про який захист українського ми можемо говорити за кордон. А паралелі вам приведу, допустимо, приклад з однієї потужної, найбільш потужної, мабуть, автобудівної компанії Volkswagen Group в дії діяльності в Україні. Десь весною цього року виникло питання з сертифікатами. Ну, на відповідність продукції, європейським стандартам і так далі, тому подібне. І фактично на 2 місяці були заблоковані продажі продукції Volkswagen, Audi, Сіат, здається, не потрапив, шкода в Україні, да? Тому що вони, в принципі, відносяться всі до одного концерну, а на сертифікатів заводи не видали під наше внутрішнє законодавство. Протягом місяця продажі не відбувались, далі за дивним якимось телефонним дзвінком чи комунікацією Володимира Борисовича з представниками Федеративної Республіки Німеччина, уряд прийняв рішення про те, що відтермінувати момент набрання чинності норми, яка вимагає існування цих сертифікатів, тим самим, ну, до кінця цього року. І тим самим відновився продаж автомобілів. Оце називається ті політичні і правові, політико-правові засоби захисту свого платника податків, свого, тому що концерн виробляє автомобілі у всьому світі. А материнська компанія знаходиться в Австрії, в Німеччині, і вона там платить податок на прибуток. І вони захищають інтереси їх у всьому світі. Ми ж раз воно українське, то нехай горить воно вогнем і у нас в Україні в тому числі. От коли ми не поки ми не почнемо цінувати щось українське, то, в принципі, іноземці цього точно цінувати не почнуть. Ну і як наслідок, витікаючи наслідки з усього. Пане Олексію, як з вашої точки зору, ще можна реагувати фракції «Слуга народу» на такі скандали під куполом Верховної Ради щодо депутатів? Є якісь ще інші механізми, з вашої точки зору, як можна реагувати на депутатів, які потраплять в такі скандали? Я б пропонував би їм за прикладом японських самураїв кінчати життя самогубством для відбілювання своєї репутації. Тому що тут ж треба розуміти, удар не тільки по собі, удар по фракції, по президенту, по парламенту. І мене трішечки засмучує тенденція не те, що десакралізації вже влади. Влада перетворюється, і органи, інститути влади перетворюються на джерело якогось глуму, на джерело якоїсь ганьби просто. І буквально за короткий термін почали якось дискредитуватися і символи України. Почнемо від хору Верьовки, який, по суті, перекреслив багато своїх надбань. Тепер, вибачте, парламент, в якому ще недавно там один депутат порошок нюхав, а інший депутат там мастурбацію займається. Цей з повіями приписується. Народ, це парламент? Тобто це може призвести... Може, все ж таки, такі кроки і такі скандали, вони роблять таку атмосферу, щоб усі
повноваження держави перетікали до частного сектору. Можливо, а вони ж не до приватного сектору перетікають в даному випадку. Вони більше будуть перетікати на вулицю банку до адміністрації президента, яка буде забезпечувати, думаю, вже непоганий піар для власних якихось ініціатив і підтримання рейтингу. Тобто ми, по суті, зараз можемо доволі таки швидко прийти абсолютно до російської путінської моделі керування державою, коли парламенту більше немає, нічого більше немає, ну всі розуміють, що там клоуни якісь сидять. А от Владимир Владимирович, ну тепер у нас теж Владимир, от спасі ясно ж сонечко. Сьогодні була просто феєрична ситуація, це мітинг фізичних осіб-підприємців під адміністрацією президента, де з ними зустрічався з ФОПами, зустрічався голова фракції «Слуги народу». При всьому при цьому перед ФОПами стояв керівник найбільшої парламентської фракції. Народ, ви якого біса приперлися? Ви хочете скасувати закони, які понаприймав парламент? Вимагайте від голови фракції, найбільшої фракції парламенту, щоб він зібрав своїх депутатів і сказав, так, пацани, оте, що понаприймали, скасовуємо. Ні. У народа, у ФОПів, перед ними голова фракції, вони вимагають зустрічі з президентом. На біса вам президент? Президент не приймає закони. Перед вами голова фракції. Ні, ми хочемо Володимир Зеленський, щоб він прийняв рішення про скасування законів. Ну, це по суті відбувається концентрація влади і легітимізація влади в одній особі, коли парламент на сьогодні мало вже що вирішує, і його рейтинг буде доволі таки швидко падати. Я б на місці «Слуги народу» зараз би дуже швидко б і дуже різко і рішуче б відреагував буквально вимогою скласти мандат. Да, можливо, Яременко класний дипломат, хоча я не можу зрозуміти, як досвідчений дипломат міг вляпатися в таку абсолютно іміджево програшну ситуацію. І так виходить, що кожен наступний його крок призводить до ще гірших результатів. Піди самостійно з посади голови комітету. Ні, взяти, втягнути все це ще фракцію. І при цьому Яременко зараз ще дав і дуже непогані козирі і Петру Олексійовичу Порошенку, і всім іншим фракціям, які зараз вже запустили інформаційну кампанію по дискредитації комітету, «Слуги народу», про те, щоб прибрати Яременка з посади голови комітету і туди поставити свою особу. У Тимошенко це є Немиря, Петро Порошенко теж своїх захоче. Тобто буде велика бійня за комітет. І зв'язали вони це чи з свободою слова, чи головне? Тому що він... Йому розуму не вистачило сказати нічого іншого, ніж... Взяти, наїхати на журналістів. Ну, по-перше, коли вже ці піонери політики, які попали до парламенту, навчаться і зрозуміють, що ну, з журналістами сваритися ні за яких умов не можна. Може, Трускавці цього не викладали, може, саме з цього приводу? Трускавець 2 буде наприкінці листопада. Там все буде гаразд. Ну, Ленін заповідав, учитися і ще раз вчитися. Це те, що треба нашим парламентарям сказати. Треба вчитися, як вести себе, як діяти. В моєму розумінні посадовці і публічні політики в закордонній, в західній політичній традиції йдуть з посад навіть за менші порахунки в своїй роботі. В Японії порахунком в роботі може бути використання службового автомобіля в приватній поїздці. Поїхав на дачу, сорі, ти використовував державний автомобіль, за який платять платники податків, в неслужбових цілях. Іди з посади геть. І таким чином тоді вибудовується політична культура. Дякую. І до інших тем. Ціна на газ для населення в жовтні знизилася майже на 5%. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКХ Андрій Герус у своєму Фейсбук. Він зазначив, що це буде відображено в платіжках, які українці отримують за минулий місяць. Також Герус зазначив, що за останні 7 місяців зниження ціни на газ для населення становило майже 35%. Пане Андрію, як зрозуміти такі коливання ціни? Це все ж таки більш міжнародна тенденція та пониження ціни на біржах, чи це якісь надбання влади? Ви знаєте, ми про ціну газу говоримо вже 5 років. Ну, інтенсивно. Як тільки почали зростати тарифи, ми почали про неї говорити. Тенденції не міняються. Фактори є два. Фактор – це міжнародна ціна і фактор курс. Це те, що впливає на вартість газу для наших споживачів. Як промислових, так уже зараз і побутових. А з 1 січня для побутових рівно так само, як і для промислових, без ніяких ПСО, да, спеціальних зобов'язань. Так ось, війна цінах на ринках міжнародних є поняття високого сезону і низького сезону. Коли попит високий, це відповідно зима, осінь, початок весни
коли холодно, тоді ресурс дорогий. Коли в цілому всім спекотно, а це ми з вами розуміємо, що це літо, то ціна стає нижчою, в силу того, що немає попиту значного, а пропозиція залишається, в принципі, стало. Так ось цих 7 місяців попередніх, якщо ви відмотаєте, виходячи з того, що сьогодні вже 11-й місяць, припадали якраз на період з квітня по жовтень, ну, в який потрапляє щонайменше плюс-мінус 5 місяців доволі теплої температури. В цей період споживання в Європі значно менше, так само, як і споживання в Україні, ніж в зимові місяці. Тому ціна, відповідно, на міжнародних ринках знижується. За цей період відбувся ще один прекрасний фактор, який називається несподіване укріплення гривні за рахунок міжнародних спекулянтів. Хтось їх називає інвесторами, але ті люди, які позичають, ну, вони не можуть бути просто інвесторами. Інвесторами – це той, хто хтось в щось вкладає. У нас відбувся приплив, знову ж таки, не інвестицій, а позик під облігації внутрішньої державної позики в розмірі 4 мільярдів доларів, який дозволив укріпитися курсу гривні. Коли укріплюється курс, відповідно, валютна складова, ну, так чи інакше, ми ж прив'язуємо до імпортного паритету ціну, вона теж впливає на ціну в сторону укріплення. А далі дивимося, через місяць-два ціна знову буде зростати. Не треба дивитися на місяць-два, подивіться на прогнозну ціну НАК «Нафтогазу» на наступний місяць, на природній газ для промислових споживачів. Ціна зросла, якщо не помиляюсь, на 20%. Все, високий сезон почався, пік споживання, високі ціни. Значить, з лагом в 1-2 місяці, а якщо скасують ПСО, спеціальне зобов'язання, тобто знижений тариф, за яким НАК «Нафтогаз» продає газ для підприємств, які генерують теплову енергію, і для підприємств, відповідно, газопостачальних організацій, які постачають уже населенню, якщо ці ПСО скасовують, то з 1 січня ми працюємо за тарифом, аналогічним тому, який має місце для промислових споживачів, який зараз, по-моєму, з ПДВ трошки вище 8 тисяч. Дякую. Пане Олексію, а як ви вважаєте, як отак трапилося в Україні, що нещодавно, у вересні, була новина, що з 1 жовтня ціна зросте на 5%, ціна на газ для населення України. А зараз ми бачимо новину, якщо ціна впала на 5%. Тобто коливання ціни настільки швидко змінюється, що ми просто не встигаємо дивитися реальною ціною на цей газ. Відверто зізнатися, я не слідкував за газовим ринком, що там відбувається. Ймовірно, мій колега правильно зазначив, через несподівано, навіть для самого Кабміну і наших посадовців, укріплення гривні, якраз відбулася кореляція на цих 5% зменшення ціни. Але відверто зізнатися, що відбувається зараз на газовому ринку і з нашою газовою галузі, я не можу коментувати. Єдине, що скажу, що тривалий час ми боролися за те, що підвищення ціни на газ треба робити водночас із забезпеченням дешевими кредитними ресурсами для підвищення енергоефективності господарств. А цього досі немає. Утеплення будинків, ну, у нас, у багатьох домогосподарств, банально немає грошей на підвищення енергоефективності. І вони змушені або взагалі відмовлятися від газу, або існувати в жахливих умовах. Нещодавно була ситуація, коли людина взяла в онлайн-кредит під 700% на рік, щоб погасити свій борг за газ. Ну, люди, так не можна. Тому ціну не готові коментувати. А як ви вважаєте, ціна буде зростати, якщо з 2020 року Україна не домовиться за транзит російського газу до Європи? Там дуже є багато факторів. Там і фактор північного потоку, і домовляння про транзит. Я думаю, що в довгостроковій перспективі газ однозначно буде зростати. Тобто тих щасливих років, коли газ був практично дармовим, їх вже не буде. Для того немає ані жодних підстав для домовленості з Росією, ані якихось... На жаль, час нашого ефіру вичерпаний. Я дякую вам за розмову. Зі мною у студії були політичні експерти Олексій Толчанов та Андрій Вір'їнський. Дякую за нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.